Сміливий, активний Артем. Мила, талановита Даринка. Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, але зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь. Сльози в очах, нібито вчора приніс мене так. Перший крок, перші слова, швидко минули літа. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь.
Пам'ятаєм день, коли в садочок записі, тоді ми ще маленькі були. Ми любайні сльози витирали всі смаки, однаєм, що не дали нам поради. Що все буде добре. Підписники, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо я зараз на найгарячішому івенті року. Це випускник садочку. Фу, бачу місцевих селебріті. Йоу! Вітаю, ви в прямому ефірі. Ну розкажи, який самий головний челендж у тебе був в садку? Мій головний челендж – з'їсти запіканку з лозинками так. Жодна лозинка не потворила організм. Це повірити вам! Вау, круто! Це просто треш! You said no, no, no. I said no, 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 no. You said take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
наче маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі день. Я вже стала доросла і розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває до мені гірко і сумно, з очей де надії роса. Диплом випускника видати Шуляку Артему Сергію.